2007 році цей міст визнано аварійним. Від того часу Галицька міська рада шукала шляхи, аби його відновити. Справа рухалась повільно, відновити рух по мосту вдалося лише зараз. Якщо раніше він був призначений і для транспорту, то тепер буде лише пішохідним. В минулому році нас було заплановано про те, щоб його, значить, зробити. Однак, знову ж таки, коштів не було. Тільки в цьому році, згідно цього бюджету, значить, ми зекономили, але перехідний був бюджет, значить, було 800 тисяч, які ми направили дійсно на ремонт покриття з дощок. І ми його, в принципі, зробили. І друге питання, це треба було, значить, заасфальтувати його. Згідно технологій старих, які були колись, значить, нам так інститут і запропонував про те, щоб його, значить, заасфальтувати шаром 4 сантиметри. Міський голова каже, справа затягувалась через нестачу коштів. Другий транш, який був, це нам допомогла Бошвіцька сільська рада, вона виділила 1 мільйон на ремонт цього моста, і ми його зробили, заасфальтували. Зараз ще, оскільки кошти ще не перераховані підрядчикам, має бути цей міст суто пішохідний, тому що ми автомобілі туди пускати не будемо. І треба встановлюємо стовпчики, які би перешкоджали руху транспорту. І зараз ми зробили освітлення по центрі, але знову ж таки не докінчили, тому що центр моста не докінчили, тому що знову ж таки кошти не пішли, тому що ще з одної, з другої сторони мають бути світильники, які були колись в минулому, які на сьогоднішній день були знищені. Міський голова результатом виконаних по мосту робіт задоволений. Ірина працює у школі ремесел. Каже, раніше батьки боялись відпускати дітей на заняття, бо найближча дорога через міст. Тепер жінка радіє, адже шлях до школи став безпечнішим. Це для нас свято. Рахуйте, що якщо нам треба добиратися до художньої школи, чи тільки нам, дітям, по отому дрантовому мосту навіть не всі батьки пускали дітей. А тепер, оскільки міст відкритий, дорога вільна, і діти, і батьки кажуть, що будуть їх пускати взагалі чи на третю, чи на четверту годину, коли кому треба. Так що і думаю, що жителі з-за ріки дуже задоволені тим, що міст відкритий. Міст ще планують пофарбувати. На це потрібно близько 4 мільйонів гривень. До слова, бюджет Галича складає трохи більше 4 мільйонів, але цих коштів має вистачити на всю господарку міста. Віталіна Запорожець, новини телеканал «Раї».